Путін їхав на ООН, на Генасамблею ООН з пропозицією об'єднати Україну, Сирію, і це змішати і вирішувати як один процес. Я очікую, що завтра буде обговорення не про план Мореля. Цих планів, напевно, було різних багато. І є однозначна позиція, яку озвучив і президент, і українська дипломатія, що це є неприйнятний план. Несподівана пропозиція Путіна провести переговори один на один з Україною. Мені видається, що це росіяни почали давати задню, бо вони чітко зрозуміли, що Україна на це не ведеться. Україна втікла від цих форматів, які Путін пропонував ще рік назад вести розмови один на один з Україною. Але насправді це мені, знаєте, так нагадує, коли сісти за один стіл з Шулером і бандитом, терористом, який під столом тримає 5 наганів, і ти з ним щось розмовляєш, він там щось починає стріляти. Так ні, от за цей стіл треба сидити якраз інших партнерів, які будуть йому бити по руках, по цих наганах і пістолетах, які він тримає під столом, і примушувати його до повернення до формату міжнародного права, який існував до цих правопорушень чи кримінальних порушень, які Путін і його режим зробив. Насправді, переговори з Путіним – це не є його вмовляння і домовляння з ним. З ним нема про що домовлятися. Його треба змушувати вернутися до світового порядку, який він порушив. І завершуючи, я більш як переконаний, що так як режими, починаючи від Гітлера і закінчуючи до інших режимів, про які ми сьогодні говорили, вони мали свої нюрнберзькі процеси. І Путін буде мати, очевидно, не один процес.